Ми сьогодні з вами продовжимо розв'язувати задачі з посівника Анатолія Капіносова та інших авторів зовнішнього незалежного оцінювання 2020 року. І саме задачі на рух. Будемо працювати із тими завданнями, які є у цьому підручнику. Тому задача 1 з першого розділу 32, а вона була на зовнішньому незалежному оцінюванні в 2013 році. Тому давайте будемо читати і акуратненько будемо робити до неї малюнки і працювати з такою задачею. Ітого, з пунктів А і Б одночасно по шосе назустріч один одному виїхали два велосипедисти. Буду малювати шосе у вигляді відрізка. Так, назустріч один одному, два велосипедисти, значить, перший рухається ось, його швидкість x, а другий швидкість y, x більше за y, тому другу стрілочку малюю трошки меншою. Зверніть увагу, що я малюю, там де мій курсор, ось так, ось звідси в мене починається маршрут, і це точка А, а ось це в мене точка Б, тому стрілочки я саме малюю з того самого рівня, що і сам маршрут. Підпишу швидкості, це в нас х кілометрів за годину, і так, два велосипедисти. Мова йде про велосипедистів. Y кілометрів за годину. Вони їхали без зупинок і сталими швидкостями. Перший з швидкістю x кілометрів за годину, другий із y, x більше за y, і стрілочками я це позначила. Через T годин вони зустрілись. Вони зустрілись, я позначу прапорець. Зрозуміло, перший пройде більшу відстань, другий пройде меншу відстань. Отут вони зустрілись через Т годин. В точці С. І позначаю ось тут точка С. Зустрілись. І не зупиняючись, продовжили рух без зміни напрямків. До кожного запитання добрати правильну відповідь. Отже, перше питання. Так, перше питання. На скільки кілометрів зменшилась відстань по шосе між велосипедистами через одну годину після початку руху? Досить хороше питання. І розуміємо, якщо велосипедист рухається із швидкістю х кілометрів за годину, тобто пройшла одна година, і перший опинився ось стільки, так? Тобто він за одну годину пройшов x кілометрів. Є. Тепер другий аналогічно. Ось тут він починав рухатись, і за одну годину він пройшов y кілометрів. Оця відстань y кілометрів. Ось так можна. Ось, щоб було краще видно. Так? Тому перший пройшов x кілометрів, другий y. Вони зблизились на відстань x плюс y. Якщо це вираз, треба його брати в дужки кілометрів. Отже, правильна відповідь буде x плюс y. Це відповідь D. І ось тут я відмічаю відповідь D. Друге запитання. Чому дорівнює відстань по шосе між пунктами А і Б? Ну так, так, як перший йшов зі швидкістю x кілометрів за годину, і він був в дорозі Т годин, то він ось сюди до зустрічі пройшов x помножити на Т кілометрів. А другий, зрозуміло, пройшов ось цю відстань, і це буде y помножити на Т кілометрів. Тому вся відстань, S я її позначу, це буде x на t плюс y на t. Ну, зрозуміло, саме так немає запису, але t можна винести за дужки, і це буде x плюс y помножити на t кілометрів. І як бачимо, це відповідь А. Відмічаю ось тут відповідь А.
І хочу звернути вашу увагу на те, що саме цей пункт можна було робити іншим способом. І коли я на уроці пояснюю задачі такого типу, тому розглядаю швидкість зближення і швидкість віддалення. Що таке швидкість зближення? Це швидкість, це відстань, на яку зближається кожен із учасників руху за одну годину. Це відстань, тобто кілометрів. А наші учасники руху – це велосипедисти. І вони зближаються х кілометрів за годину і y кілометрів за годину. І ми вже тільки що відповіли з вами, що наші велосипедисти зблизились на відстань х плюс y кілометрів. І це вони пройшли за одну годину. За другу годину вони знову ж таки зблизяться на х плюс y кілометрів, за третю годину вони знову ж таки зблизяться на х плюс y кілометрів. Тому х плюс y кілометрів за годину – це буде швидкість зближення. Я напишу червоним – це є швидкість зближення. Це є швидкість зближення. А так як вони рухались Т годин, то вони пройшли відстань х плюс y помножити на Т. Це будуть в нас вже кілометри. Відповідь А. Третє запитання. Наскільки кілометрів більше проїхав перший велосипедист, ніж другий за час від початку руху до моменту зустрічі? В нас гарно, ось тут я написала, перший проїхав х помножити на Т, а другий пройшов y помножити на Т. Значить, відмічу, це в нас третій пункт. Оце ми говорили, два способи до другого пункту. Два способи. Так, і оце відповідь до першого пункту. Зараз, щоб знайти, наскільки перший проїхав більше, ніж другий, потрібно від х помножити на t, відняти y помножити на t. Можна t винести за дужки, тому буде х мінус y помножити на t кілометрів. І це відповідь Б. Тому в третьому завданні відповідь Б. Як називається ось цей закон, що я виношу спільний множник за дужки? Хочу пригадати, це є розподільний закон. Розподільний закон. Для того, щоб помножити число на суму, нам необхідно це число помножити на кожен із доданків, а результати додати. Ми використовуємо цей закон розподільний у зворотньому порядку. Тобто виносимо спільний множник за дужки. Виносимо спільний множник за дужки. Так, повертаємось до нашої задачі. Четвертий пункт. Четвертий. За скільки годин перший велосипедист подолає відстань по шосе від точки С до пункту Б? Так? Ось. За скільки годин перший велосипедист? Ну, оця відстань, вона є знайдена. І ця відстань Y помножити на Т. Y помножити на Т. Це в нас є шлях кілометрів. Нам треба знайти, за скільки годин, щоб знайти час. Щоб знайти час, нам потрібно що зробити? Шлях поділити на швидкість. Шлях поділити на швидкість, щоб мати час. Це формула. Шлях ми вже маємо, S. Так? А швидкість, якою рухається перший, це х кілометрів за годину. Тому перший витратить скільки? Yt поділити на х годин. Ось такий. Ага, час. І це відповідь бачимо в.
Ось. Я думаю, що з першою задачею ми справились і можемо рухатись далі і розглянути таку задачу. Два пароплави заходять у порт після кожного рейсу. Перший робить рейс за 4 дні, а другий за 6 днів. Тому ця задача не зовсім така, як попередня, і тому я пропоную зобразити їхні приходи у порт. От, наприклад, перший через кожних 4 дні. Я відмічаю приходи в порт отакими рисочками, оскільки кожних 4 дні, то я 4 дні, 4 клітинки відмічаю. Так, 4, 4, знову ж таки 4, знову 4 і так далі. Так. Кожних 4 дні. А другий робить рейс, а другий за 6 днів. Другий я буду відмічати зеленим кольором. Так, другий. Ось тут вони зустрілись, і це виходить перший робочий. Якось у неділю вони зустрілись у порту. От тут вони в неділю зустрілись, а далі кожних 6 днів. Ось тут. Знову 6 днів, знову 6 днів. Так. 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 Як бачимо, є такі дні, коли вони будуть зустрічатися. Тут у нас є такий день, ось тут у нас такий день. І знову ж співпадають дні. І знову ж таки, так? Тобто, бачимо, вони будуть зустрічатись. Тут 4, через 3 рази, то буде 12 днів. Тобто вони зустрічаються через 12 днів. І знову 12 днів. І знову ж таки 12 днів. Так, через скільки днів вони зустрічаються у порту в неділю наступного разу. Так, треба порахувати, коли ж вони зустрінуться. Це була в нас неділя. Далі буде йти понеділок, вівторок, середа, ось це буде четвер, п'ятниця, субота, знову ж таки неділя, далі понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, знову ж таки неділя, так, далі буде йти знову понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, ось тут буде неділя. Так, ну і так далі. Треба рахувати. Тобто, ось неділя. Через кожних 7 днів зустрічається ось ця неділя. Нам треба, щоб оці 2 дні співпадали. Ну і на кінець співпала ця неділя, так? Ну, зрозуміло, ми можемо з вами рахувати, так? 12 днів. Як нам знайти 12? Коли вивчають у 6 класі найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне. Тому в нас є 3 числа. По-перше, нам треба вибрати таке число, яке буде ділитись і на 4, і на 6, і, крім того, ще і на 7 днів. Число, яке ділиться і на 4, і на 6, і на 7, це буде найменше спільне кратне чисел 4, 6, і 7. Так? Тому потрібно розкласти 4 на прості множники. І це буде 2 помножити на 2.
ой, або 2 в квадраті, так? Це 6 розкласти на прості множники, це буде 2 помножити на 3. Ну і зрозуміло, 7 – це просте число, і воно тільки на 7 ділиться. Тому, коли ми шукаємо найменший спільний дільник, вибираємо кожен із множників в найбільшому степені. У нас є множниками двійка в перших двох числах, і беремо її, зрозуміло, в найбільшому степені. 2 в першому і 2 в другому. Це буде 2 в другому. Помножити. Є трійка множником тільки в одного числа, беремо її обов'язково. І є сімка, тому беремо її також обов'язково. Це буде 4 на 21 і дорівнює 81 день. Ой, 84 дні. Тобто, в слідуючий раз вони зустрінуться в неділю, акцентую увагу, в неділю наступного разу через 84 дні. Тобто ми могли ось так з вами крутити цілий тиждень, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, знову ж таки, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, знову ж таки, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, знову ж таки, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, знову ж таки, неділя. І бачите, вручну це робити трохи тривалий час. Знаючи найменше спільне кратне, ми ось так швиденько розв'язали цю задачу. Ну і можна продовжувати. Так, ось тут вони зустрілись. Це знову ж таки 12 днів. Ми вже з вами дійшли до 48-го дня, і ще рівно стільки ж потрібно буде нам писати і позначати, щоб знайти ось тих 84 дні. Тобто нашою відповіддю у цій задачі буде 84 дні. 84 дні. Рухаємось до слідуючої задачі, вона також з другого рівня. Швидкість товарного поїзда дорівнює 60 км. Чому дорівнює довжина у метра? У метрах. У нас кілометри за години. Якщо відомо, що він проходить повз нерухомого спостерігача за 15 секунд. Так. Ну, я розумію, в нас метри і секунди, тому потрібно перейти до однакових одиниць. 60 кілометрів за годину. Зручно записувати ось так, 60 кілометрів, а отут під рискою дробу, за годину. І ми хочемо перевести у метри за секунду. Метри за секунду. Ставлю 60. Тепер ставлю, 1 кілометр має 1000 метрів, а година має 60 хвилин. В свою чергу 60 хвилин має 60 секунд. Тобто ми перетворили години у секунди. Дорівнює, буду спрощувати. 60 і 60 скорочується, так? 0 і 0 також можу скоротити, 100 і 6 можна скоротити на 2, і це буде 53 метрів за секунду. Зрозуміло, можна виділяти цілу частину, поки що я залишу ось так, 53 метрів за секунду. Швидкість товарного поїзда, чому дорівнює його довжина у метрах? Якщо відомо, що він проходить повз нерухомого спостерігача, зараз я намалюю спостерігача, ось він, наприклад, так? Якщо рухається поїзд, так? Ось тут рухається поїзд, ось тут, наприклад, його ще голова, ось тут хвіст, так? Він рухається, і ось спостерігач.
тут в нас голова, і аж поки не буде в цій точці хвіст. І за цей час це буде 15 секунд. Так? 15 секунд. Нам треба знати ось цю відстань поїзда у метрах. Так? Тобто, який шлях пройде цей товарний поїзд, за, яка буде відстань за 15 секунд. Якщо ми, тобто нам потрібно знайти шлях, щоб знайти шлях, нам треба швидкість помножити на час. Для того, щоб себе перевірити, можна записати швидкість – це кілометри за годину, наприклад, помножити час – це години, щоб знати, чи ви правильно робите. Години і години скорочуються, залишаються кілометри. Якщо ми працюємо з метрами на секунду, аналогічно залишаться самі метри. Тому, щоб знати довжину поїзда, швидкість в нас яка? 53, час в нас 15 секунд. Я зразу запишу 15 перших. Звертаю вашу увагу, в нас секунди і в нас метри за секунду. Тобто ми працюємо з однаковими одиницями часу. Дорівнює, бачимо, 3 і 15 скорочується, тут буде 1, тут буде 5. 50 переписую і одиничку переписую, я тут витру, щоб не заважало. Дорівнює, можна вже перемножити, це буде 25 і переписую 0. 250 метрів, це довжина нашого поїзда, товарного поїзда, 250 метрів. Ось така відповідь. Слідуюче завдання. Катер пройшов за течією 60 кілометрів. За течією 60 кілометрів за деякий час. За цей же час проти течії він пройшов би 40 кілометрів. Яку відстань у кілометрах за цей час пропливе плід? Зрозуміло, ми повинні розуміти, що плід, він рухається із швидкістю течії. Швидкість плота – це швидкість течії. Для того, щоб все розкласти гарненько по поличках, малюю відстань. Ось, наприклад, от таку відстань буде рухатись катер. Катер пройшов за течією 60 кілометрів. І ставлю, що це у мене ця відстань, ось звідси по звідси, це є 60 кілометрів. Намагаюся рівно. О, так. Це є 60 кілометрів. За деякий час. Ми не знаємо цього часу, наприклад, це години. Так? Я ще не знаю розв'язання, але я собі міркую. За цей же час проти течії, так, я зроблю, позначу, що течія у мене пливе ось сюди, так, і зразу швидкість катера мені також невідома. Так, я теж візьму, щоб було акуратно, візьму, намалюю швидкість катера, так. Якщо у мене катер пливе із швидкістю, і власна швидкість катера x кілометрів за годину, так, а швидкість течії, y кілометрів за годину, я поки що ввожу такі невідомі, а потім буду їх заміняти виразами. І хочу сказати, що x плюс y – це буде швидкість кілометрів за годину, це буде швидкість за течією річки. Швидкість за течією річки. Так. Ну і зрозуміло, x мінус y – кілометрів за годину. Це буде швидкість проти течії. Річки. Проти течії річки. Якщо катер
пройшов за течією річки 60 кілометрів, я можу знайти ось цей час, який витратив катер, рухаючись за течією річки. Щоб знайти час, мені потрібно шлях швидкість поділити на шлях поділити на швидкість. Шлях поділити на швидкість. Щоб себе перевірити, кілометри поділити швидкість та кілометри за годину. Так? Дорівнюю. Кілометри помножити на обернений дріб. Так? Бачимо, кілометри скорочуються, виходять години. Отже, я сказала правильно. Так. Є. Тому, щоб знайти час за течією річки, нам потрібно шлях 60 км поділити на швидкість, тобто х плюс y. Це буде час години. Так, за течією річки. Так. Читаю далі. За цей же час проти течії він пройшов би 40 кілометрів. За цей же час. Проти течії річки. Проти течії річки його швидкість буде х мінус y. Але він пройде не 60 кілометрів, а 40 кілометрів. Тому той же самий час. Це буде 40 поділити, але швидкість беремо проти течії. Х мінус y. Це теж буде час. Але це вже буде проти течії. Проти течії річки. І сказано, що це буде той же самий час. Тому 60 на х плюс y буде дорівнювати те саме, що 40 на х мінус y. Яку відстань у кілометрах за цей же час пропливе плід? Плід пливе із швидкістю річки. Тобто нам потрібно, яку відстань у кілометрах? Нам потрібно знайти, яку відстань у кілометрах за цей же час пропливе плід. Так, ну давайте знайдемо співвідношення між х і y. Обидві частини, можна сказати, пропорції, так, бо в нас рівність двох відношень, або обидві частини рівняння можна поділити на 10. Навіть і не на 10, а на 20, тому що 60 і 40 діляться на 20. Тут буде 3х плюс y дорівнює, тут буде 2х мінус y. І знову ж я таки використаю основну властивість пропорції. Зрозуміло, що х не дорівнює y, знаменник, щоб не перетворювався в нуль. І зрозуміло, що х ні в якому разі не дорівнює мінус y, тому що не може бути швидкість від'ємною. Так, перемножаю навхрест добуток крайніх дорівнює добутку середніх. І буду зразу, ну нехай я перепишу, а потім буду розкривати дужки. Буде 3х мінус 3y дорівнює 2х плюс 2y. З х в одну сторону, без х в другу. Так, 2х переношу сюди. Буде 3х мінус 2х дорівнює 2y. 3y переношу в протилежну сторону. Знаки, зрозуміло, змінюються на протилежні. 3х мінус 2х буде х, дорівнює 5y. Тобто швидкість катера в 5 разів більша за швидкість течії річки. Мені треба знайти відстань, яку відстань у кілометрах за цей час пропливе плід. За цей же час, я ж часу не знаю, тому мені потрібно обчислити ось цей час. Це дорівнює 60
замість ікса підставляю 5у, 5у плюс у дорівнює 60 на 6у. Можна чисельники знаменник скоротити на 6, і це буде 10 на у годин. Буде рухатись, це наш час, оце в нас 10 поділити на у. І нам потрібно відстань знайти. Відстань – це S. S – шлях. Шлях дорівнює. Треба швидкість помножити на час. Дорівнює. Швидкість в нас яка? Y кілометрів. Помножити. А час в нас 10 поділити на Y. Так. Y кілометрів на годину. Ну, одиниці не пишуться тут. Дорівнює. Y і Y, бачимо, скорочується і залишається 10 кілометрів. Тобто плід усю відстань пропливе за 10 кілометрів. Ту задачу я розв'язала на рівні 7 класу. Сьомий клас. Ну, напевно, можна таку задачу розв'язувати таким способом і на рівні 6 класу, коли вони вивчають пропорції, рівняння. Швидкість вивчається і в 5 класі. Зрозуміло, дві змінних 5 клас і 6 клас не вводить, але як співвідношення між величинами, я думаю, що можна таку задачу розв'язувати. Ми її розв'язали так, як ЗНО розв'язується після 11 класу, то така задача не складає труднощів для учнів 11 класу. Це є задача другого рівня. Так, слідуюча задача. Відстань між містами за течією річки. Так. Аналогічна задача. Відстань між містами за течією річки. Теплохід проходить за 6 годин. Знову ж таки, буду малювати малюнок, тому що він допоможе нам міркувати. Ось це відстань між містами за течією річки. Значить, я позначу, що в мене річка пливе ось сюди. За течією річки ще раз намалюю, що в мене то теплохід рухається, так? За течією річки. Зверніть увагу, в мене ні швидкості, ні відстані не відомі. Тому я собі для міркування пишу, нехай в мене теплохід рухається і швидкістю х кілометрів за годину, і швидкість річки невідома, хай буде y кілометрів за годину. І собі ось тут збоку випишу, що х плюс y, беру в дужки, кілометрів за годину, це швидкість за течією річки. А х мінус y кілометрів за годину – це швидкість проти течії річки. Так. Я зробила вже такий так. Такі собі заготовки, так, бачимо, що я ось так з однієї лінійки веду, як стрілочку зі швидкістю теплохода, так і відстань. Відстань між містами за течією річки теплоход проходить за 6 годин. За 6 годин, значить, я вже можу знайти ось цю відстань, враховуючи швидкість і враховуючи час. Це є 6 годин. Коли він рухається за течією річки, тобто зі швидкістю х плюс y. Це буде 6 помножити на х плюс y. І це будуть в мене відстань, і це будуть кілометри. Якщо теплохід буде рухатись проти течії річки,
якщо проти течії, я візьму зелений олівець, за 8 годин і буду писати зеленим те, що проти течії річки, так? 8 годин. І той самий шлях, це буде 8 помножити, але проти течії річки катер рухається ось такою швидкістю. Х мінус Y кілометрів. Запишу формулу. Шлях дорівнює швидкість помножити на час. Так. За скільки годин пропливе цю відстань плід? За скільки годин? Ну, нам потрібно мати співвідношення між X і Y. Зрозуміло, ці відстані, вони є однакові, тому мені потрібно прирівняти цих два вирази. 6 в дужках X плюс Y дорівнює 8 на X мінус Y. Бачимо, що в цьому рівнянні обидва коефіцієнти 6 і 8 діляться на 2. Якщо ми себе поважаємо, навіщо нам важкі коефіцієнти, треба обидві частини рівняння поділити на 2. Ділю на 2, і це буде 3 в дужках x плюс y дорівнює 4 в дужках x мінус y. Розкриваю дужки. З іксами переношу в одну сторону. З протилежним знаком 3х мінус 4y дорівнює. Переписую, в мене тут залишилось мінус 4y і переношу 3y сюди. Буде мінус 3y. Не лякайтесь, що виходять від'ємні коефіцієнти. Так, я перенесла, ось тут я не добре написала х. Не лякайтесь, що від'ємні коефіцієнти, буде мінус х дорівнює мінус 7y. Обидві частини, як бачимо, треба буде поділити, або це те саме, що помножити на мінус одиницю. І отримаємо х дорівнює 7y. Що це означає? Що швидкість теплохода у 7 разів більша, ніж швидкість річки або плота. За скільки годин пропливе всю відстань плід? Щоб знайти час, потрібно шлях поділити на швидкість. Я записала рискою дробу, можна записати діленням на швидкість. Так, тому, щоб знайти час, відстань. Відстань в нас, наприклад, з першого рівняння x на x плюс y треба поділити на швидкість, а швидкість плота y поділити на y дорівнює 6. Замість x підставляю 7y плюс y поділити на y дорівнює. Обчислюю в дужках, це буде 6 помножити на 8y. А тут я можу 6 помножити на 8y. Я хочу ділення замінити рискою дробу. Так. І бачимо, що y скорочується. 6 на 8 буде 48 одиниці, які в нас години. Так, години дужки. За скільки годин пропливе цю відстань плід? За 48 годин. Відповідь 48 годин. Напишу червоним. Є. Слідуюча задача. З цього ж самого посібника. З першого розділу, 47-ма задача. Автомобіль проїхав першу половину шляху зі швидкістю 60 км за годину. Першу половину шляху. Отже, шлях складається із двох частин. Намалюю одну частину. Так. Намалюю іншу частину. Так. І
Я так перевірю. Однакові. Добре. І я візьму, позначу, щоб було видно, що це є половина. Ось так. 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 Ну, тут видно, що це є рівні частини. Автомобіль проїхав першу половину шляху із швидкістю 60 км за годину. Так. 60 кілометрів за годину. Шлях, що залишився половину часу. Так, це в нас S кілометрів. Я поки що S запишу. Як далі буде відомо, то буду замінювати числами. Тож S кілометрів, так? Зі швидкістю 60 кілометрів за годину. Шлях, що залишився, половину часу він їхав із швидкістю 80 км за годину, тобто збільшив швидкість. Так, 80 км за годину. А другу половину шляху зі швидкістю 100 км за годину, тобто ще більшою швидкістю. Із швидкістю 100 кілометрів за годину. Знайти у кілометрах за годину середню швидкість руху автомобіля. Середню швидкість руху автомобіля. Ну, зрозуміло, що такі задачі, вони є нелегкі. Що таке середня швидкість? Середня швидкість – це потрібно весь шлях поділити на весь час. Весь шлях ділити на весь час. Нам потрібно знати, скільки всього часу затрачено було, так? Ось ці два кусочки – першу половину і другу половину. Значить, по часу це однакові проміжки Т годин і Т годин. Так? За Т годин зі швидкістю 100 км він пройшов, не можна сказати, що це буде однакова відстань, тому що швидкості були однакові. За Т годин він проїхав 100 помножити на Т кілометрів і цю частину він проїхав 80 помножити на Т кілометрів, так? Тому весь шлях, ось ця половина шляху, це буде 180 Т кілометрів, і це є половина, значить, абсолютно весь шлях, це буде 2 помножити на 180 Т. Це весь шлях. Тепер повертаємось до часу. Якщо ось тут в нас зрозуміло, що він витратив 2 помножити на Т годин, 2 Т годин, то ось тут нам потрібно знайти час. Ця відстань 180 Т кілометрів. Щоб знайти час, нам треба шлях поділити на швидкість. Шлях в нас відомий 180 Т, а швидкість 60 км за годину. 0 і 0 скорочується, 18 і 6 скорочується, це буде 3Т. 3Т годин. На ось цей час. Тут в нас 3Т, а ось тут в нас 2Т. Я ось це записала. Тому весь час, так, візьму червону ручку, весь час це буде 3Т і 2Т. Весь час це буде 5Т.
дорівнює риска дробу. Те і те скорочується. 180 і 10 також скорочується. Дивіться, я не хочу ділити 180 і 5. Я зроблю таким чином. Я чисельник і знаменник помножу на 2. Для чого? Ось це в мене буде 10. 10 і 0 скоротиться. І це буде 4 помножити на 18. 4 на 18, а тут в знаменнику залишається 1. 4 на 18 – це 40 і 32. 40 плюс 32 буде 72 кілометри за годину. Це середня швидкість. Тому середня швидкість руху автомобіля 72 кілометри за годину. З поняттям середньої швидкості, ось ця формула, що таке середня швидкість? Потрібно весь шлях, весь пройдений шлях поділити на весь витрачений час. Це буде середня швидкість. Задачі на середню швидкість, вони є такі досить цікаві і не зовсім легкі. І на них досить часто роблять помилки. Тому треба звернути увагу. Зрозуміло, зробивши малюнок, розклавши все по поличках, бачите, ми так структуровано пройшли і виконали цю задачу. І ця задача не є важка. Але чому вона не є важка? Тим, що ми зробили малюнок. Я вважаю, що 50% заслуги в тому, що робимо малюнок. Слідуюча задача. Відстань між мотоциклістом і велосипедистом дорівнює 168 кілометрів. Їх швидкості відповідно дорівнюють. Через скільки годин вони зустрінуться? Коли вони рухають тимуться назустріч один одному, і коли один буде наздоганяти інший. Це є дві різні задачі, які заслуговують на увагу, і треба розв'язати кожну із цих задач. Тому, знову ж таки, рухаємось акуратно, так, робимо малюнки до однієї, до другої, значить перший випадок рухається назустріч один одному. Ось нехай буде відстань між мотоциклістом і велосипедистом. Ця відстань дорівнює 168 кілометрів. Я ось так відокремлю їх, тобто поставила такі рисочки. Це вся відстань. Це є 168 кілометрів. Так, ось це нехай буде мій мотоцикліст. А оце велосипедист. Ставлю зразу стрілочки для швидкості. Швидкість мотоцикліста є більша. Швидкість у велосипедиста, зрозуміло, є менша. Так, швидкості відповідно так. Можемо ми записати. 72 – це мотоцикліста, 72 кілометри за годину. 12 кілометрів за годину. Через скільки годин вони зустрінуться? Зрозуміло, мотоцикліст проїде більшу швидкість. Через скільки годин вони зустрінуться? Тут можна розв'язувати, як у молодших класах, можна використовувати швидкість зближення або швидкість віддалення. Якщо вони рухаються назустріч один одному, мотоцикліст за одну годину проходить 72 кілометри за одну годину, а велосипедист проїжджає 12 кілометрів. Так? Тому за одну годину вони зближаються на суму 72 плюс 12 дорівнює, це буде 84 кілометри за годину, це є швидкість. А яка саме? Що вони роблять? Вони наближаються один до одного. Це є
швидкість зближення. Це є швидкість зближення. Щоб знайти за скільки часу, що таке, як знайти час, треба шлях поділити на швидкість. Формула часу. Шлях поділити на швидкість. Так. Друга дія. Щоб знайти час до зустрічі, весь шлях в нас 168 кілометрів. Ділимо на швидкість зближення, а саме це 84 кілометри за годину. Можна поділити це, а можна й усно поділити. Я хотіла поділити в стовпчик. Як бачимо, що це буде 2 години. Тобто вони зустрінуться через 2 години. Зустрінуться через 2 години. Так. Друга задача. Це був у мене пункт перший. Зараз пункт другий. Коли мотоцикліст наздоганятиме велосипедиста? Досить хороший випадок. Робимо окремий малюнок. Так. Оце моя вся відстань. Я її замічаю, що вона знову ж таки дорівнює 168 кілометрів. 168 кілометрів. Так. У мене рухається і мотоцикліст, і велосипедист з цієї точки. Малюю їхній рух. Ось це в мене швидкість. Я, бачите, трошки змістилась на 2 клітинки. Так, і ось звідси рухається велосипедист. Зазначаю їхні швидкості 72 кілометри за годину і 12 кілометрів за годину. Тепер, що трапляється у такому випадку? За першу годину мотоцикліст проїде 72 кілометри за кілометри, але велосипедист рухається, ось бачимо, вони обоє рухаються в такому напрямі, так? Велосипедист проїде отих 12 кілометрів. Тобто вони помаленьку будуть зближатись. Наскільки вони будуть зближатись? Якщо велосипедист своїх 72 кілометри ось таку відстань проїхав, так? 72 кілометри, а велосипедист 12 кілометрів, так, то вони зближаються на ось таку відстань. Ось. І щоб обчислити оцю відстань, на яку вони кожної години зближаються, так, один наздоганяє іншого, вони знову ж таки зближаються, потрібно що зробити? Від 72 відняти 12, а це буде 60 кілометрів. За кожну годину це є швидкість зближення. 60 кілометрів за годину. Це є, знову ж таки, швидкість зближення. Так, і знову ж таки, щоб знайти час, потрібно шлях, а який нам треба подолати. Вони десь ось тут зустрінуться. Ось, через кількість годин, так, зустрінуться. Але щоб вони зустрілися, мотоциклісту і велосипедисту отих 168 годин потрібно подолати. Тому що далі вони рухаються одночасно. Тому потрібно оцю відстань 168 кілометрів. 168 кілометрів треба поділити на оту швидкість 60 кілометрів
дорівнює. Я підпишу дробом 168,60, тому що хочу скорочувати. Скорочую на 4. Тут в нас буде 15. Тут на 4 буде 4,2. Бачу, скорочується ще на 3. Тут буде 5. Тут буде 1,4. 14 на 5 ділиться, це буде 2,8. Да, отак би ми хотіли написати. 2,8 години. Але це буде 2,10 і 4,5 години. Що таке 4,5 години? Ціла година – це є 60 хвилин. Так. Одна година – це є 60 хвилин. А нам треба знайти не цілу годину, а 4,5. Щоб знайти 1,5, треба 60 поділити на 5, і це буде 12 хвилин. В нашому випадку 4,5 – це 4 рази по 12 хвилин. Тобто 4 помножити на 12 і дорівнює 48 хвилин. Або ж тих самих 4,5 можна як знайти? Від однієї години відняти 1,5 години. Так? Одна година – це 60 хвилин, відняти 1,5 – це 12 хвилин, дорівнює 48 хвилин. Тобто можна знайти таким чи таким способом результат, як бачите, один і той же. Тому відповідь, коли мотоцикліст буде доганяти велосипедиста, це буде 2 години і 48 хвилин. Ось такі відповіді. В першому випадку це було 2 години, якщо вони рухались назустріч один одному. В першому випадку це 2 години, а в другому 2 години 48 хвилин. Так, слідуюча задача про Сашка і Петрика. Ми вже її розв'язували. Задачі, ті, що ми розв'язали з вами, досить хороші, досить цікаві і заслуговують на увагу. Якщо вам подобається моє пояснення, я пропоную вам підписуватись на мій канал і ставити свої вподобайки. До побачення, до слідуючих зустрічей!